хочет показать свои доработки по поворотному то до отвала. Зроблю я його в целях, щоб горнути сніг і може десь землю там розрівняти або ще щось зробити ним. Ну так як у цьому году не було снігу, то нічого страшного. Їсти він вже не просить, зроблений, готовий, буде чекати, якщо що, слідуючі зими лежать. Провіряв я його і деякі нюанси я побачив і доробив сам поворотній. Ну, начну з того, що можна його крутити в будь-яку сторону, настроювати у любі бока, які хочеться, прямо, вліво, вправо. Поробили такі фіксатори малі, які вже проходять через усю трубку і фіксують. Тоді я б зробив ужими такі, ну вони під нагрузкою почали прокручуватися. Тепер поробили такі фіксатори, які проходять через усі трубки і тепер фіксують. Плюс ще ужимається. Фіксується він як прямо, так і вліво, і вправо теж фіксується. Саме кріплення, я думаю, тубулка зробила таке. Цепляється на моє стандартне. Бистро вдів, двома болтами ужав, щоб він, якщо що, не спав. І потім зробилось фіксатор, отакий грубий фіксатор. Положення, якщо треба десь проїхати на адаптері, щоб він був вгору піднятий. І зробив унизу фіксатор отакий уже прямо. Робоче його положення. Тоді я побачив, ну, як провіряв його, що якщо він зафіксірований усе, то є прямо стоїть, йде нагрузка, якщо десь якоюсь стороною він упирається у землю, йде нагрузка на саму раму мотоблока і, звісно, накріплення його до редуктора. І зробив свободний ход. Тобто може він свободно іграти у бока. Якщо він буде свободно іграти, то значить зменшиться нагрузка на саму раму. І тоді зробив свободний ход вгору. Тобто він зможе іграти вгору свободно. Так сказати, буде сунутися по землі або по снігу. Десь, якщо є якась неровність, він сам підніметься вгору. Або тоді опуститься вниз. Цим він зменшить максимально нагрузку на раму і на кріплення до редуктора. Це і все, в принципі. Тобто, любо-як крутиться. В будь-яку сторону його можна настроїти. Вліво, вправо, прямо. Можна зробити грубу фіксацію. Тобто, не буде нікуди ні грати, ні крутитися. Це в целях, якщо там треба буде розгорнути землю, або нагорнути піска, або ще щось таке зробити. Так, як сказав вже. Саме положення при транспортировці треба ужав, він буде стояти вгору. Робоче положення грубе, зажав унизу повністю. Ну і так же ж ужими всі є. Ну все таке щось вийшло. Ну що сказати, посовітувати комусь робити такий поворотній. Не знаю. Не можу, то що сказати, як для мене, ну, лично для мене було його зробити трудно. Хоч і я вже переварив багато, і котли варив, і все варив, ну, іменно по цьому поворотньому, звісно, було трудно його зварити. Хотілося мені зробити простенький на пальці, ну, так як в мене немає металу зі труби. То зробив такий. Що я його зробив, я не жалію, тому що він дуже хороший, тобто мінімальна буде нагрузка на саму раму мотоблока і накріплення до редуктора. Так що це таке вийшло.
Если когось получится испытать, покажу его уже в деле. Як він себе буде показувати. Ну, вроді би все доработав. Тобто усі фіксатори, які вже мають, проходять через оці менші, вони проходять через усю трубу і фіксують, щоб він вже не крутився точно. Плюс оцими здоровими дожимо. І все. Вже точно він не прокрутиться. Ну, це такий, в общем, получився поворотний до отвала.
всім привіт. Зробив, покажу такі вже регулювання, ну да, до пола. Не знаю, взагалі ідей немає. Не виходить особо робити. Ну поки що іменно в бокал так зробив і тут теж крутиться. Тут покажеться, прикрутив так. Якщо щось не буде виходити, то зроблю, ну, на палиці ще. Ну, в общем, це все буде испытание проводить, потом уже буду решать. Так, делаюсь на крепление стопуга. Нашел такую рельсу, не знаю, чи слаба будет, чи не. Уже немножко там виварив, просверлив. Переробив саму цю стоечку, до якої буде кріпитися кріплення по совету Владимира. І одягнув трошки отвал і переварив тут. Таке, в общем, поки що готове. Хто знає, як буде там, що до чого, якщо що буду щось переробляти. Так, я вже готовий. Зробив, типу, таку ось регулювачку тут. Не знаю, чи видержить, чи може не видержить. Ну, все одно покажу в іспитаннях. Ну, немає що робити такі тяги. Подивіться в інтернеті, там, роблять красиво все, ну. Із купованих всяких там регулювачок, там, цей приварюють. Ну, немає в мене такого діла.
Так, пух готовий. Отак виглядить. На даний момент зараз так зробив. Не знаю, як буде, як що до чого, чи видержить все, чи не видержить, чи поламає, чи зігне. Хто його знає. Не можу сказати, що все тут надіжно. Все покаже іспитання. Робив уже, з чого було, то есть шукував уже все, що попаде під руку. То що особо немає з чого його робити. Ну, так получився. Хотілося, звісно, зробити би поакуратніше, красивіше зробити, то есть надіжніше. Ну, вийшло поки що отак. Не зробив я того, як у стандартного пуга, отут стоять зуби, типа, фіксують. Немає в мене, що його тут зробити. Зробив таку ось тягу, типа, для регулювання. І поки що я не зробив регулювання по польової іменно доски отут. Що тут два болта. Хочу поки що попробувати так. А тоді вже, якщо в іспитаннях щось вже буде, щось не так, то вже доділаю. То нічого страшного. І так. Цю всьочки регулювання зробив. Отакучки. Теж всякого вже робив. І шукував. Ліпив якось. Тут я під низом усилив цей рельсу. Подивимося, чи видержить, чи не буде гнуть її. Тут ось теж усиління таке виварив, угольничок теж, щоб надіжніше було. Ну і якось очки. Або я потім щось покажу. Як уже казав, одягнув отвал. Тут стоєчку переварив ось очки. Цю на другу сторону кинув. Ну, це такий. До покраски. Зараз теж покрашу і покажу. Так, ну і показую самі регулювання. Так працюють самі регулювання. Ну і зараз покрашу і покажу, як буде покрашений. Пух готовий. Покрасив його слегка. Ось так виглядить. Щось трошки, в общем, похоже, ну, на пух. Не знаю, правда, як буде в роботі показувати себе. Ну, це вже буде пізніше у іспитаннях. Скажу одразу, що важко було його зробити, звісно. Особливо важко, якщо немає з чого його робити. Саме проще це, в кого є вже стандартні пуги. І вже є, ну, закріплення. І треба зробити саме цей отвал, пугу там. То його там, звісно, немає що робити. Максимум це один день роботи. Ну все. Всім спасибо за просмотр. І іспитання регулювання пуга будуть у следующих відео. Всім привіт. Цим відео хочу показати свої доработки до пуга, що я доробив. Іспитання я зніму трохи пізніше, зараз ніяк. То хотів кратко показати те, що я доробив. Ну, як в тому
відео, що я її спідував пух, я побачив, що мотоблок тягне вправо, я зробив регулювання ось польової доски. Так виглядить. Можна зробити свободний ход, тобто буде свободно вправо-вліво ходити. Також мені писали, що типу, трубочка оця погнеться. То це ну, не трубочка, це суцільний метал тут. Ну і також ж саме качення, ну, іменно отакочка тут. На двох болтах вже мається, один ось цей болт, другий тут. Також дуже мається ще ось гайкою однією, щоб дужче. Зашліфував. Ось так виглядить. Погострив його. Ну і зробив отаку тягу усилення унизу. Тож я як відео дивився, там де є питання у мене, то чітко видно, що при нагрузці люфтить, ну, оцей, там де люфти, все одно одгибає трохи пух від нагрузки. І тоді ж, звісно, він ще дужче заривається у землю. То я оце зробив таку ось тягу, зняв із адаптера, то що вона там мені тільки мішає в адаптері. На шарових, то є все одно регулюється куди треба. Ну, а так все. Всі настройки те, які були. Все тут в тому відео я вже показав. Всем привет! Делаю катапассажалку до адаптера. Такая ось уже сделалась. Сварив такий ось пужок буде, щоб вкидати картошку. Ну і колеса такі делаю. Тому що таке готове. Работаю сейчас пока что над самой рамой именно сажалки. Не знаю, как получится, конечно. Ну, вот так уже пока что сварил. Готовы уже колеса. Тоже. И вот так вот. Именно сама рама. Так, готовый уже такой каркас. Рама, так сказати. Ось так виглядить. Тут ось буде, типа, сідушка такою ще обіб'ю. Зделаю. Осталося тепер установити сам пужок отой. Загортачі. Ну і там всякі ще мелочі, звісно. Приварив уже повністю. Раму виварив. Зараз буду вже пробувати приварювати сам плужок. Почав установку самого плужка. Отак ось виходить. Є ще великі проблеми з матеріалом. Немає квадратів, щоб іменно плужок або стоєчка для плужка, а цього немає. Це, звісно, велика проблема з його тепер установкою. Так не покинулось на такій круглі, то що буде прокручуватися в бока. Треба тепер ще щось придумувати. Так, показую, що готово на даному етапі. Встановив отак плужок. По-другому не виходить ніяк. Ну а далі зараз буду работать над трубою и для ящика, чтобы устанавливать. Так, сегодня уже сделал крепление тут, ну, для ящика. Так выглядит.
зробив два варіанти підножок. Один варіант це отут. Тут удобно в коло ноги трохи покоротше, ніж у мене. А іменно для мене зробив варіант тут. Виглядить, знаю, що буде показати. Отак сів. Оперся. Руки на коліна отак поставив і удобно. Ну це мені удобно. Ну, в принципі, сюди теж. Теж хорошо, удобно. Ну, це поки що то. І, звісно, все воно покаже в ділі, як буде в роботі. Ну, а поки що так зробили. Установив уже трубу. Отак виглядить. Тут укріпив осьочки і внизу прикрутив. І зробив ось. Приварив, щоб знімати грязь. Зробив вигляд для картошки внизу. Не знаю, хватить, ні, якщо що буду дорабатувати. І зробив внизу таку тягу усилення плужка, щоб не отгинало його. Ну, так, поки що все. Так, ну і краткий відчот. Зробив таку ручку, щоб піднімати диски. Там встановив внизу пружину. Тут зроблю фіксатори такі. І тоді отак от у бік отвів ручку і підняв, зафіксував. Так само опустив, зафіксував. Ну це щось типу такого думаю. Ну я ж кажу, хто знає, як воно буде получатися. Побачимо. І так, показую, що зробив перед покраскою. Такий ось поставив диск із балона. Регулюється іменно в бока, роздвигається. Підчіпник зробив гніздо із труби, встановив підчіпник туди. Рамка отака. Ну і сам підйомний. Тобто підняв, опустив. Також фіксатори стоять. Можна глибше дужче в землю зафіксувати. І також можна вище зробити, зафіксувати отак. Ну і сам транспортувальне положення отаке. Що, осталась покраска і повністю вже зніму більш такий обзорчик. Покажу, що й до чого. Так, ну і покажу вже після ґрунтовки. Обробив я ґрунтовку і по металу чорною. Щоб не так ржавіло і вигляд був більш-менш. Отак виглядить. Сам пужок внизу. Труба. Пужок і труба вони регулюються, вгору вниз піднімаються. Ящик. Тут я показував вже для них там і там для них, щоб знімати, якщо земля буде, ну, налипати, щоб воно його знімало ту землю, що налипає на колесо. Самі диски із балона на підчіпниках регулюються у бока, щоб роздвигати. Також тут стоїть тріщотка, щоб вкидати було лучше, ну, картошку. Пружина, яка підтягує саму ручку. Ну і так ось опускається, піднімається. Любе положення, тобто нижче треба, нижче фіксується, вище трохи, вище фіксується. Так, ну все така вийшло. Питання буде трохи пізніше, тому що у нас ще огород не вигоротий. Надіюся, під неї буду садити і арахіс, і квасолю. Ну, оце така, такий вигляд у неї. І питання будуть трошки пізніше. Всім привіт! Хочу зробити прицепне до мотоблока. Думав
може зняти лучше відео, як вже воно буде готове. Ну, а тоді, думаю, такий же зніму пошагово, як я його зробив. Може буде комусь полезно, інтересно. Так, приготував такий метал. Цим висіпку такого металу немає, ну, я думаю, можна замінити любим другим, тоншим. Ось таке, я думаю, принцип буде понятний. Приготовую такі ось підшипники. Буду їх туди вставляти. Так, ну і поїхали. Зроблю таке кріплення до самого мотоблока. Зараз покажу, ось так буде ставитися. Прикручуватиметься на 4 болта. Зараз саме інтересне це зробити такі дірки треба попросверлювати. Так, зробив вже. Просверлив. Все нормально, все стоїться, підходить. Сверлив ось таким совєтським сверлом. Сверло хороше. Не то, що зараз роблять сверла. Починаю робити я сам поворотній. Ну, возникли проблеми в тому, що підшипник трошки ну, не підходить. І оце, звісно, велика проблема. Не можу його вдіти. На хороший міліметр тут не підходить. І як без токарки зняти цілий міліметр по кругу невозможно. Ну що, зараз щось буду придумувати. Так, примерно отак буде. Сюди удів я більше підшипник. На стільки там вам пише. 208R. Свободно він тут ходить, ось його прихвачу прихваточками. Та і все. Для цього підшипника, для 207-го прийшлося оце отіки знімати міліметр по кругу точілом, щоб його вставити. Якщо буде видно. Ну, так може і не видно. Ну, в общем, це примерно таке щось в будущем буде. Так, прихватив. Виглядить так. Ну, конечно, получилося волокувати. Волокувати получилось і не знаю, як його там тоді прикріпити до самого адаптера. Конечно, хто його знає. Що вийшло, то вийшло. Буду тепер думати далі, як зробити слідуючий поворотній. І як тоді його прикріпити до самого адаптера. Так, приготовив я, точніше, доробив я, іменно цей поворотній, вже позаварював все тут. Звісно, ошибку зробив таку, що як варив, метал почав тягти і почали заклинювати підшипники. Погрався хорошенько тут, ну, варив, в общем. Приготовилось такий. І обратно два підшипника на следующий поворотній. І ось такий метал. Зараз буду тепер следующий поворотній вже робити сюди. Виточив я вже міста під підшипники. Точив я ось
таким точилом. Ну і зараз тепер буду приварювати. Так, отаке вже готове. Приварював тут. Підшипники теж поприхвачував. В рибі ззаді підшипника. Не знаю, оце залишилося. Чи отут не знаю обварювати кругом цього. І це все. І не знаю, чи обварювати сюди трикутнички такі, усилення, типу. Оце ще думаю, в общем. Ну, це щось типу такого повинно бути готове. Оце приварюватиметься ці дві пластини до самого адаптера. Ну, як там далі буде, побачимо. Ну іменно тепер як уварить сам адаптер сюди. Вообще даже ну щось поки що немає дій таких інтересних. Ну, все таки воно щось поки вийшло. Ну я ж кажу, як його уварить сюди. Це буде інтересно. Ща щось буду придумувати. Так. Граюся із уварюванням прицепного до адаптера. Так я вже вийшло. Тут вже обварив усе. Осталось саму цю трубу тепер придумати, щоб приварити до цього квадрата. До цього металу, іменно цю трубу. Фух, і буде вже в принципі готове. Готовий вже, приварив усе. Отак виглядить некрашене. Тобто отверстие я ось, щоб змазувати підшипник цей. Ну а ці всі змазуються так, підшипники. Тепер, щоб покрасити осталося, понапихати підшипники солідова. Ну і все. А, і ще осталося вкрутити дишу адаптера на, примерно на 7 см. Що тепер трохи далі одвинулось сидіння. Ну це ще зроблю. Ну і що? Далі покраска. Так, отпилялося. Зараз приварю тепер обратно. Виглядить воно отак ось. Ось крутиться. Так і грає. Ха. Ну все, зараз приварю. Так, прицепне готове, покрасив уже. Ну так виглядить. Так, ну я кратко по самих підшипниках. Я їх поставив для просто невеликого усилення, так сказати. Заради оцих, типа, вони будуть служити як втулки. Навіть якщо їх колись розсипеться сам підшипник, уже хай там і повипадають, і все. Все одно воно буде крутитися, так і крутилось на самих оцих мощних пластинах. Так. Сама оця ось
що всередині ставиться, то воно буде служити як втулочка. І все. Так само тут, і тут. Там принцип один і той же. Ну і все. Це таке вийшло. Так сказати, хочу зробити плуг, і щоб вже було міцно і надіжно, і без люфтів, зробив це таке прицепне. Всім привіт. Хочу зробити доповнительний свій мотоблок. Готовий такий метал. Він буде повністю зйомний. Тобто, либо додається ця частина, а якщо мало, додається ця частина. Також він буде цеплятися так, на культиватори, на підгортачки, на плуги і так далі. Буду робити на передок мотоблока. Тобто, да, правильно було б зробити би на колеса вес, а не на вісь і на редуктор. Ну, мені хочеться іменно такий зробити. Ну і то есть, матеріал для цього є і дозволяє зробити такий. Так, перед тим як приварювати докупи, з кожної сторони я зробив ґрунтовкою. Типа такого должно получиться. Варю уже, ну, докупиться. Це метал, в общем. И сейчас треба якесь скрепление тепер придумати. Мудрю сейчас пока что над креплением. Чтобы крепить якось до мотоблока. Врізав пока такие гульнички ось. Повинно, в общем, якось типа так заходить. Цепляться. Ну, це ще я буду дивитися. Процес ще побачу, як його придумаю далі. Так працював, я собі нікого не трогав і випав сніг. Ну, і сніг такий мокрий. То дощ, то сніжок. Загнав він мене у маленький сарайчик ось. Приходиться працювати тут. Зараз покажу, що ось вийшло. Поки що отаке виварюю. А там буде видно далі. Ну і ще один плюс такого веса, що можна його вложити на підножки.
буде утяжелять именно сам передок адаптера, де прицепне. Так, ну остався последний этап, це покраска, и уже покажу кінцевий результат. Віз готовий, обробив я грунтовки по металу. У цієї часті 12,5 кг і оцих двох разом теж 12,5, то есть общий вес 25 кг. Считаю, что больше не надо, вполне. Всем привет. Хочу заработать ежиш такий, то что уже посадил картошку, треба уже планировать, чем же ее оброблять. Спасибо дедулі, ось надавал мне всяких тут приспособлений. Це ось хороші, ну, для їжей. На двох підшипниках, на мощних, ну, це я пущу вдруге діло їх. А їжі зроблю ось із таких підшипників, не дуже здорових. Ну, вони, ну, так як вони маленькі, то я зроблю 3 штуки в місті. Думаю, вийде. Там особо нагрузки немає. Ну, і, звісно ж, покажу вам, що воно взагалі вийде. И так делаю, в общем, эти ежики. Пока вот такие получаются. Делаю из прутів, делаю из того, то есть, что есть. Подивлюсь в интернете, там всякие есть. Ну, я так и сделать не могу, потому что это треба материал там особый. У меня такого вообще нема. В общем, вот такие вот получаются. Так сказать, чего есть. Я тоді лучше, как всегда, я понял, доработаю, та и все. Итак, ежики вот такие готовы. Ну, я ж говорю, это еще только наброски, я буду их дорабатывать после испытаний, буду, как побачу, какие-то нюансы. То, что, когда дивишься видео в ютубе про самоделки, ну, например, про ежики, то все равно, ну, не получается то, что треба. В любом случае. Так что буду тоді дорабатывать. Итак, покажу готовое такое крепление. Сечка. Повороты именно так. И ударю. Ну, сейчас я потом покажу, как уже приварю туда. И сейчас, наверное, подоварю еще по одному прутику тут. Ну, и пока что, я думаю, хватит. Там позже тогда буду дивиться, если что. Доваривать еще. Там треба еще будет возмазывать. Ну, пока что такие готовы. Показую, що готово. Зробило так. Зараз прийду і спитаю, і тоді вже буду дорабатувати далі. Ну, насчет, кратко насчет самих регулировок. Тобто регулюється на самому оцьому, куди хоч. Можна подати вперед, можна подати назад. Так, саме ця регулювання регулюється. То есть хождение так, дуще вперед можно, ну, в общем, как хочешь. Ну и также ж сама ця регулировка регулирует высоту, то есть выше, ниже. Ну, кажу, что все воно показывалось в ділі, де и что там неправильно зроблено, перероблю. Ну, більше всього, що мені кажеться, вже що оцю часть, напевно, прийдеться відрізати і зробити, щоб вона вкручувалася. Ну, я ж кажу, зараз спробую і узнаю. І спитав я їжі, чи тут трохи в мене не виходить, щось покажу. І з настройками, і взагалі. Ну, і
так я быстренько переробив, щоб вони були сйомні. Щоб їжі зняв і щоб удів на всякий случай диски отак. То що і спитав я, іменно що тут стояло грубе, за того не получалося. Тільки чуть мотоблок вводить в якусь сторону, вже тоді все скасується. Йожик прямо йде по гребню, то переробив, щоб був такий свободний трошки ход. Ну і тут болти, щоб регулювати його. І ще планую, звісно, зробити отут пропольники установити десь, щоб стояли пропольники. Поміняв тільки що містами, поставив їх наоборот, щоб сюди отак дивилися. Ну і буду іспитувати. І так, кратко показую, що зробив. Ну, погрунтував. Спереді зробив такі, типа, пропольники культиватори. Зробив невеличкі такі, то що. Це із остатка металу з балона. Більших не вийшло. Тут два таких зробив. Зробив, щоб були сйомні. Тобто, крутиво тут. Зробив пізніше більші, щоб пропольниками такими були. То поставлю більші. В общем, зробив, щоб вони мінялися. Ну і диски із балона. Тут зробив на такі два болта поки що. Ну, більше всього, що воно буде прокручуватися. Ну, у мене закінчились електроди. Тоді ще зроблю на один, десь буде вжиматися. Ну, воно покаже питання. Якщо не буде прокручуватися, то нехай так буде. Ну, якщо буде, то поміняю. Ну, і самі іспитання будуть, звісно ж, пізніше. Тому що зараз йдуть якраз дощі. Іспитати поки що їх не можу. Диска то я іспитував вже, ну все нормально там. А іменно що із пропольниками, цими культиваторами, то ні. Ну і спасибо за просмотр всім. Кому інтересно, скоро будуть іспитання, як трохи земля просохне. Так що підписуйтесь на канал, кому це буде інтересно подивитися. Покажу, як з їжами тими. Ну більше всього, що я там їх трохи буду переділювати, а може і ні, не знаю. І спитаю, тоді воно покаже. Так само і спитаю і диски ці, покажу, як вони в роботі. Всім привіт. Хочу зробити адаптер. І така проблема з'явилася із розумом до мотоблоку і адаптера. Ось так я зробив. Зараз покажу, що я його взагалі робив. Кинувся робити, а нема з чого взагалі його. Знайшлося таке бельце з кроваті, трубку і отаку, не знаю, що це було, чи вал якийсь розплесканий, не знаю. Так, так він ось виглядить, це його вставив у трубу, не знаю, чи буду проварювати так. Чи може отак буду приварювати, побачу ще. Thank you.
все работає, все крутиться. Тоді либо зверху наварюємо там чи профіль, чи трубу, або можна. Бо можна отак удіть. І все. Тільки тоді збоку отут розсверлюється дірка. Щоб змазувати тоді його можна було. Напротив тієї дірки, що трубки. Зараз покажу. Ось дірка є. Вимірять примірно, щоб вони совпадали. І просверлюють дірку. Переварить гайку і закрутить болтиком. Ось такий. Самий оптимальний, без токарів, треба тільки сварка, болгарка і старі ржаві трубки якісь. Все, далі, вже в следующем відео покажу, як я вже зварю адаптер ось. Це я прикидаю, поки що поставив колеса, вимірюю, тут ось очки, сідушка буде ще. Ремонтирую, в общем. Это такой, в общем, поворотный узел будет на адаптер.
Так, скоро уже купать картошку. И вот сейчас я починаю делать такая спуда. Крепление до мотоблока. Готовы такие вот уголки уже. Посварил тут эти дырки. И буду что-то придумывать теперь. Итак, начинаю дальше делать крепление до адаптера моего. Вот так уже получилось. Вот такое вот сделал. Ну, еще осталось внизу тут приварить что-то так. То, что именно велика будет идти нагрузка на излом крепления. То есть, требуется отсюда выварить усиление до этого еще. Прикручиватиметься тут и сверху. Именно до моего прицепного того. Ну и подивимся, что с того будет получиться. Поджимаю уже купание картошки. Делаю, все-таки продолжаю картопую купачку вот такую. Так, сделаю такое крепление, в общем. Цепляется до моего прицепного. Крепится ось на два болта тут. И на два еще внизу ось прикручивается. То, что так, как идет на излом, то есть будет давление вгору, усилив двома болтами еще тут. И с другого боку тоже. Осталось приварить перегородку еще таку усиление, и будет нормально. Так, крепится на три болта. Так само будет принцип такий, как и у картопової сажалки. То есть тут откручивается два болта, то есть потом... Сейчас покажу как-то. Вытягивается вот этот болт. Тогда при переезде поднимается конструкция вгору и фиксируется также болтом вот так. Тогда переехал, также заехал у рядок, будет вытянул так само болт, опустил, зафиксировал тут. Да, трошки, конечно, довгенько, так сказать, будет, то что открутил, поднял, зафиксировал, обратно прикрутил. Ну все равно, пока немає именно подъемного, набагато лучше, чем копать самим мотоблоком, то що його буває кидає в сторони і тяне, то я зробив спеціально до адаптера, щоб уже ісключити цю проблему із водженням в сторони. Ну, все одно іспитання вони покажуть. Так, ну і все. Продовжую далі і покажу вже окончательний ітог. Так, вже повністю обварив, усе виварив. Там внизу приварив усилення. Тут осечки, щоб не виламало. Ну і все. Зараз залишилося тепер покрасити. Так. Так ось піднімається. Фіксується. Тут ще залишилося трошки попросверлювати, щоб більш-менш було. І все. Так, ну зараз покрашу і вже покажу, як воно вже повністю, то є готове до роботи. Так, купачка вже готова, вже все зробив, тепер залишилось тільки спитати, звісно, аби все видержало, щоб нічого не погнуло, не поламало тут. Ну так, на вигляд, то вроді би нормально, ну а в ділі завжди воно виходить щось не так, якийсь косяк. Так, ну, там я, в принципі, по самому цьому все сказав, де що кріпиться. Тепер на самому цьому регулюється. Можна, то є, вирівняти ще, або ще дужче. То є, вперед, назад, на оцих ось болтах ще хоч є. Також, в принципі, ще на два отверстия можна опустити буде вниз. Так, як у мене картошка в... горбах, то я думаю, даже і на один можна опустити, і я думаю, хватить. Ну, якщо не хватить, то можна он ще буде. Так, ну і все. Спасибо дяді Колі за те, що він мені
підігнав таку штуку, попробую в цьому году, як воно буде копати. То що ще поки що немає нічого другого. А це вже, то есть, готове. Так що це така штука. Не знаю, як буде. Надіюсь, що все вийде. Все, всім спасибо за просмотр. Всім удачі і пока. Работаешь, да? Ну да, работай. Не гуляешь. Ну давай, работай. Я тут уже отдыхать. Всем привет. Ну что, сегодня такой хороший денек, в принципе. Сонячно, ветерец трошки, конечно. Ну и треба что-то было мне сделать сегодня. Ну и сделал вот такие ручную такую подгортачку. Диск взял уже, конечно, из своей, из мотоблока, то, что я делал. Ну и приробив до ручной. То, что мотоблок мотоблоком, а есть такие места и рядки, где треба, конечно же, и вручную его подгортать. Ну, вот такая получилась. Сейчас, конечно же, пойдем испытаем, покажу вам, как, что, до чего. Конечно, может, треба еще дорегулировать там углы вот этих дисков. У меня вот так стоять ось. И вот так кочка ось. Сейчас покажу внизу. И вот так. Не знаю, чи правильно, чи неправильно. Буде горнуть, не буде горнуть. Сейчас подивимося, в общем. Если буде погано горнуть, що не хвататиме весу. Хочу тут приділати, щоб цеплявся свій до вес. Ну все, менше слов, більше діла. Ну що, іспитав я. Все отлично. Бомба. Так сказать, хорошо нагортає. Даже і без веса ось. А такий ось виходить вже горбик нагортає. Отлично. Так, ну і краткий такий відчот про диски. Приділав я таке кріплення ось. Ну, для свого груза. На всякий случай. Нехай буде. Не помішає. Якщо треба буде десь, що попадеться тверда земля, то догружу. Він має 22 кг з половиною. Якраз нормально буде. Зробив я, щоб підгортати арахіс. Ну і всяку там мелочь. Кукурузу там має там чуть посаджено. Ну і я не знаю більше всього, що, мабуть, я буду перший раз підгортати ручною картошку. Щоб набити рядки, щоб було видно хорошо тоді. Ну не знаю, це ще так думаю. Попробую я там. А там може і мотоблоком. Ну ось така вийшлася. Кому понравилось, пишіть, кому не понравилось, теж пишіть. Це ж таке діло. Всім спасибо за просмотр. Всім пока. Так, якраз хотів показати состояние клубніки. Хотів зробити добре діло, пополоть. Ну, сполов один кущ. Короче, прекратив я це діло делать. Ось така клубника. Сорт я не можу точно зараз сказати. Треба дивитися, десь записано. Ось уже і понав'язувалися.
Непогана ця така, крупненька. Це, по-моєму, неремонтальна тут. Так, тепер осьочки. Тоже крупна, вроді би, кущики хороші. Тоже це тут не один сорт. Це тут один сорт, там другий сорт. Я пізніше зіму, як уже ягоди будуть, назву їх. Сорти називаються. Тоже уже нав'язується багатенько. І там бачу, він їсть. Тепер тут ось. Це така осьочка. Цвіте. Цвіте, вроді би, непогано. Ну, буде крупна якась, широка ось. Здорові, які кущі. Це теж неремонтальна. Ось, дивіться, які кущара. В цьому году щось ремонтальна погано пережила. Із-за того, що було зима тепла. І оце ось ремонтальна, взагалі. Ніяк не може піти в рост. Якийсь вредитель напав і щось трошки не пішло. Зараз також покажу ось ремонтальну альбіон. Тоже. Тоже таке ж саме із-за зими такої. Не пішла вона дуже в рост поки що ще. Ось. Плантація така. Я думаю, вона ще піде, може. То побачимо. Вона ремонтальна, вона буде аж до самої осені цвісти. Так що, може, вона ще набере. Ось уже зрізають листки якісь уже вредителі. Вже їх хватає, в общем, тут. Работають. Ну, пізніше я покажу вже ж, як ягоди будуть. То вже покажу з ягодами. Всім привіт, знімаю відео по просьбі підписчика. І також може комусь пригодиться. Просив мене показати йому, як я провів тросик на газ. Почнемо з того, що прикріпив я його на отакий ріг от спортивного велосипеда. Самі переключателі скорості від велосипеда теж. Ну і купив тросик. Сам тросик теж купляв до спортивного велосипеда на задні скорості. Він найдовший, його, по-моєму, 1.5 метра. Також я взяв для самого тросика, щоб уставляти. Чорне це. Брав я 2 метри. Ну і як же тут воно кріпиться в мене? Виварив я таку пластину, яка держа сам трос. Її можна то кріпити, ну, куди хто хоче. Можна до цих ось болтів кріпити. Можна навіть до цього провести, якось зробити. Ну, я не загодів трогати його. Зробив таке іменно. Іменно саме цей, що підтягує трусик. Не знаю, чи він треба взагалі. Особо я не скажу, що він так дуже й треба. Ну, він у мене із мопеда, із трусика на сцеплення там, що підтягує сцеплення іменно. Так, ну іменно зараз покажу нюанси по поводу пружини всередині, як там кріпиться. Ну і так, як завжди, думаєш одне, а виходить друге. Коли я його зробив, я думав, що все буде нормально. Ну, при заводці показало те, що коли його завів, то він завівся, все нормально. Ну, коли
хотів його заглушити, то не вийшло. А іменно чого? Тому що тросик сам не відкидав до кінця. І мотобок все одно працював. Знімається затокочка, послабляється іменно сам тросик і витягається оця кришка. Ну і назад зараз прихвачу, покажу. Так, ну примерно як же. Ну сам натяжитель видно. Тросик ужав я у стандартне. Ну і поставив ось очки доповнительну таку пружинку, яка тепер оттягує до кінця газ, щоб він заглух. Сама стандартна пружина, вона не оттягувала до кінця, і того він працював. Пружину я брав теж до мопеда, таку маленьку. Прикріпив я за болтику тут. Вона чуть-чуть такого оттягує, щоб він глух. Ну от і все, немає нічого такого сложного. Тут тросик просто замотав. Ну і тепер установка обратна. Так само послабляємо, вставляємо тут. І отак ставимо назад. Я ж кажу, хто як хоче, так і робить. Ну, мені іменно понравилось, як кріпиться пластина тут. І це так я провів. Ну і сам тросик ось прикріпив на такі пластмасові хомути. Ну це і все. Тут ще кошака ось спить. Алло, Гарат, вставай, дружище. Дружище, підйом. Всім привіт! Давно мені пишете і кажете, щоб я закрив на зиму радіатор. В общем, зробив отаку я пластину, ставиться в місце стандартної кришки, прикручується двома болтами. Ну і таку типу шторочку зробив, що відкривається, відкручується тут болт, попускається тут і отак відкривається. Відкрив, ужав. Все, то есть. Зробив таке отверстие, я думаю, вполне на зиму хватить. Треба закрити, так само отжав, підняв вгору, закрутив, ужав. Все. То есть, быстро і без всяких проблем. Ну і зараз покрашу і покажу вже, як буде, як покрашено. В общем, це покрасив. Так виглядить. Зараз я якраз пробую обкатувати на мотоблок, перевіряти нащодо дима. То я скажу, що як закрив радіатор, то нагрівся він хорошенько так этот, і диму взагалі немає. Тобто при любих чи холостих, чи таких оборотах. Тобто диму немає. Ну, в общем, оце така рішоточка. Дуже удобно, так сказати. Це обварив. І ось навіть тут
Цю сторону теж там приварив пластину, щоб закрити. То я скажу, тепер, звісно, набагато краще. Тобто, прогрівся і диму взагалі немає. Тобто, чи малі обороти дають, чи чуть більші. І трохи навіть не піддимлює. Антифриз. Все нормально там. Ну, в общем, вот такие дела.